Дімою Білобровим на Київ ЕФМ що ж друзі, вітаємо вас усіх. Дякуємо, що ви долучилися до прямого ефіру. Ми транслюємось і в ефірі Києва ФЕМ на хвилях 98, ФМ, і так само в ефірі телеканалу Київ. Тому дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Програма Київ Голос, саме та програма, де ми обговорюємо найактуальніші новини нашого міста, нашої країни. І сьогодні у нас піде мова безпосередньо за екологію, за природні ставки, за те, як місто чистять взагалі. Я маю на увазі, якраз отакі природні заповідники. А ще ну, до речі, ми будемо говорити, як місто намагаються почистити від так званого двовладдя. От як Дуже я красиво сказав та дуже хороша така аналогія, дуже хороше порівняння. Одразу хочу сказати, що наш вайбер запущений. Ви можете туди писати свої повідомлення, думки, коментарі, питання. Ну і е, топ-3 Питання я вважаю, на сьогоднішній ефір: це чи підтримуєте ви наші телеглядачі та радіослухачі розділення повноважень у місті Києві? Щоб головою КМДА була одна людина, мером міста Києва інша людина. Про номер нашу вайбру завжди незмінний: 098 009 98 98. Ну і будемо говорити з Олесею Пінзеник. Правильно я сказав? Пензенек, перепрошую, перепрошую. Я якось традиційно до нашого старого по дада да, по одеськи. Сказав я я вибачаюсь, і будемо говорити, звісно, в представниці партії удар. Нас будемо говорити власне про це розділення. Наскільки ми розуміємо? Партію удар категорично проти. Чому чи можете ви пояснити свою позицію? Ну і позицію фракції звісно, я вважаю, що це доброго дня насамперед. А я вважаю, що це не тільки позиція партії Удар, це позиція більшості киян. А чому саме так? Тому що в нас є обраний мер в першому турі, який ви бачили, що в декілька разів перевищив показники свого той, хто йшов на другому місці. Тобто, кияни дали повністю мандат довіри Віталію Володимировичу Кличку. Це по-перше. По-друге, що таке КМДА? Зараз КМДА виконує функцію виконавчої влади. Тобто, ми, як Київська міська рада, напрацьовуємо рішення. а ці рішення виконує е, наш орган, який, по суті, є е, кемда. Якщо буде розділення цих повноважень. То ми втрачаємо а, ну, як зв'язок між законодавчою от, гілкою і виконавчою. Тобто, вийде, що в нас буде два господарі в місті, і ви знаєте, коли е, ну, Україна славиться тим, що е, всі хочуть бути гетьманами, але порядку тоді дуже мало. Е, кожен буде е, тягнути ковдру на себе, і в результаті від цього будуть страждати насамперед кияни. Тобто, ми, всі гілки влади мають працювати. На одне на те, щоб покращувати життя в місті, тому нічого окрім е, якихось політичних розборок, е, якихось суперечностей, а е, і все це виливатиметься в ще більші і більші проблеми для звичайного киянина. Пані Олес, здається, тут нам на наш тоді не вайбер написали повідомлення від Володимира. Треба розділяти одна голова добре, а дві краще. Більше зроблять разом і спитати за зроблене можна в обох. А от я так не думаю, ви розумієте? Чи е, питання, коли е, питається, коли дві голови краще? Е, в деяких для того, щоб напрацювати якісь ідеї, можливо, краще. Але коли ти маєш всю повноту влади, ти знаєш, що ти робиш, то з тебе і спитають. А далі буде. Це просто називається як в Україні переводення стрілок, тобто ми даємо розпорядження, а воно не виконується. Зараз ми знаємо з кого спитати, тому що е, зараз ця під е, ну, Віталій Володимирович, який очолює він, як є мером, так і головою КМДА. Ми розуміємо, що це працює в связки. Як це буде працювати, коли буде е, вертикаль президентська, яка зовсім не підпорядкована депутатському корпусу, до якого ми не маємо взагалі жодного відношення? Я вважаю, що це буде тільки. Е, Найгірше, от дозвольте питання щодо законності, тому що я от вас питаю, бо я чув дві різні uh -huh. точки зору. В Київській міській державній адміністрації говорять, що це все незаконно. Зокрема, і Віталій Кличко сам особисто говорив, що забирати повноваження міського голови. Голови КМД не можна за законом, натомість в офісі президента у відповідь кажуть, що парадигма закону в тому, що міського голову обирають кияни, а голову КМД це квота президента Зеленського. Де тут правда? Розп... Поясніть, будь ласка. А дивіться питання в тому, що склалось а дійсно, що мера обирають кияни, а КМДА призначає президент. Але в нас саме саме за того, що є місто Київ, воно унікальне місто, воно перша столиця в нас функції виконавчої влади виконує наше КМДА. тобто у нас нема свого виконкому, яке би виконувало виконавчі функції, от тому так і склалося історично, що у нас ці посади суміщаються. Тому я вважаю, що звичайно можна ви знаєте, як написані наші закони, завжди можна знайти зачіпки і повернути закон в свою сторону. Але треба дивитися на те, що дійсно Київ це унікальне місто, і якщо в нас немає от. Якщо в нас забирати оцю виконавчу функцію, значить тоді ми маємо право її створити. Пані Олесь, скажіть, будь ласка, наскільки, якщо це розділення все ж таки відбудеться, ну по-перше, в плані закону, наскільки це буде законно, наскільки ні, на вашу думку. По-друге, чого мер Віталій Володимирович Кличко може за може, що він може втратити у плані функцій? От Для наприклад людей, які не зовсім і не завжди тямлять у цьому? Ну, можна сказати: от можна сказати, що ну, давайте розділимо, в чому проблема. Нічого ж страшного від цього не буде, що втратить. Що втратить Віталій Кличко у випадку, якщо буде це розділення? Ну, Дивіться, давайте почнемо з того, що я не є юристом, я фаховий міжнародний аудитор, політолог, в мене така освіта є, але я не є юристом. А на питання, наскільки є законним чи незаконним, має давати відповідь там, конституційний суд чи інший суд. Тобто, я, я думаю, що це питання ми маємо залишити юристам, бо інакше це все буде наші якісь твердження, які нічим не підкрепляють. Підкріплені. Тобто, це буде абсолютно правильно, коли на питання законності відповідає той орган, якому ми надали повноваження. Що стосується саме КМДА, що може бути втрачено, ну, це я ще раз говорила. Люди просто не розуміють, коли, коли є замкнутий процес, коли ти напрацьовуєш рішення і вони якби, йдуть і виконуються. тебе є зв'язок з департаментами, тобто ти вносиш пропозиції до соціального. Економ розвідку, ти розумієш, куди тобі треба звернутися, коли це все буде розподілено і це будуть зовсім окремі структури підпорядковані різним людям. Ти не розумієш, чи цей оцей ланцюг буде правильно працювати. Тобто я вважаю, що ну не не потрібно цього робити, але ми бачимо, що політика це не завжди про те, як має бути правильно, а це трошки про інше. Ну і насамперед на завершення цієї теми, от якщо все ж таки розпочнеться знову ще більше розмов і вже до дій переходити процедура позбавлення Віталія Кличка посади голови КМДА, натомість в офісі президента будуть впроваджувати ну по паквоті свою людину. Які будуть дії мера? Яка буде реакція депутатів Київради з окремо удару? Ну, дивіться, давайте ми дочекаємося. А коли це станеться, тоді відповідно будуть і дії. Зараз говорити наперед того, чого... поки що це на рівні чуток, на рівні розмов, а... але пот... протистояння йде а... очевидно. А... Угу. Ну, інформаційне при ну, інформаційне ми інформаційне протистояння ми бачимо. А, але ви розумієте, не завжди про те, що пишуть, завжди відбувається. Я вважаю, що нам треба вичекати до того моменту, а потім вже ми покажемо, які будуть наступні Пнії я думаю, що кияни теж включаться, коли вони зрозуміють, що це. Як в нас говорять, не взлітає, не працює тоді вони зрозуміють, чим це шкодить. Я вважаю, що кияни зробили свій вибір. Вони дали всю повноту влади, не тільки Віталію Володимировичу, але й його команді. Тому ми маємо показати. Ну нам вотун довіри дали, тому ми маємо працювати зараз. Нас намагаються забрати цю частину повноважень. Я вважаю, що це кардинально неправильно. В офісі президента кажуть, що не, не, не може впоратись Віталій Володимирович. Чи з питаннями Києва, що б ви відповіли в офісу президента? А, ну, офіс рік назад, кияни показали свою думку. Нічого не може бути кращого, ніж результати виборів. Ніхто їх не, не говорив, що результати були куплені чи сфальсифіковані. А, тому от от вам і показники. Добре, пані Олеся, давайте з цієї теми перейдемо до більш нагальної, до більш повсякденної. Да? Але та... перед цим хочу нагадати, що у нас в гостях Олеся Пензенек, це депутатка Київради фракції удар. І Хочу нагадати номер нашого вайберу, на який можна писати абсолютно безкоштовно будь-які повідомлення, коментарі чи питання. Далі мова йтиметься про безпосередню природу екологію і так далі. Номер нашого вайбора завжди незмінний, Записуйте 098 009 98 98. Пані Олесю, три найголовніші екологічні проблеми Києва, які на вашу думку треба вирішувати терміново. Ну, це ви так сказали три найголовніших. Взагалі, я б сказала, що екологією треба займатися не тільки на рівні Києва, а екологією треба займатися на рівні держави. Не можна зробити екологію в одному окремому місті, хіба що воно десь в горах і дуже далеко заховане. Тому що ми є частиною великої там екосистеми. Тобто, це все взаємозв'язано. Не можна зробити чистим повітря в одному місті, коли ти Будеш оточений навколо там викидами з інших промислових міст. Не можна почистити річку Дніпро в місті Києві, тому що вона протікає через всю Україну. А тому говорити про найбільші проблеми в в Києві трошки буде неправильно. Я думаю, що загалом треба поміняти концепцію до екології і не дивитися на неї по залишковому принципу. Тут просто проблема в тому, що забудови є у Києві. Ну, наприклад, вирішити питання води складно. Забудови все ж таки можна, особливо а, незаконні. А, ну от ми і пробуємо вирішити питання е, забудов. А, ну, частково, частково я цим займаюся. Це теж, коли ми надаємо статусів е, об'єктів е, об природно-заповідного фонду, а е, унікальним територіям е, це їх захищає від забудови, е, е, тому що там заборонена капітальна забудова, можна ставити не капітальну, якісь там біседки, тому що рекреація там. Там. Всі дуже переживають, що коли чують об'єкт природного заповідного фонду, це не тільки заповідники. В заповідниках де це для науковців. Більшість об'єктів природного заповідного фонду вони існують для людей. Але вони дають найкращий ступінь захисту від забудов. Чому? Тому що вже Границі цього об'єкту можна змінити тільки за погодженням з мінекології. Чим більше інституцій треба забудовнику пройти, тим важче а, отримати цю, цю ділянку під, під забудову. Пані Олесі, іще уточнюючи питання. Ви сказали про Дніпро. А от мені хочеться, наприклад, щоб були почищені? От в Голосіїво угу. є старі, наприклад, озера маленькі, в яких угу. раніше я знаю, не, не киянина, але я знаю, що там купалися люди зараз. Там звідусіль заборонено і не можна купатися. Тут цікаво, от ці водойми, які є у кордонах міста Києва, чи можна їх якось прискорено почистити і чистити кожного разу для того, щоб люди влітку могли там спокійно купатися і. Не боятися підхопити, будь-що дивіться, яка в нас є виникла проблема, хоча я зараз в іншій комісії, не екологічній, а зовсім іншій, медичній, але я далі продовжую займатися екологічним напрямком. Ми зовсім недавно зустрічалися з управлінням екології, а дуже багатьом озерам. Ми хотіли хочемо надати статус об'єкту ПЗФ. Чому? Ну, от, здається, ніби існують озер, яка загроза. Так от Київський еколого-культурний центр проаналізував і виявилося, що за останні 30 років в нас третина озер або була знищена, або змінила конфігурацію. Тобто бані, сауни, ресторани і все це десь засипали, десь забудували. Тобто, в нас існує велика проблема. І коли ми почали піднімати дане питання, йти в цьому руслі, виявилось, що в нас дуже багато озер. Не є на балансі КП плесо. Угу. КП плесо це те комунальне підприємство, яке саме займається водоймами. От є зеленбуд, він займається парки сквери, а і КП плесо окремо по водоймах. Тобто, ти не можеш почистити те, що в тебе не на балансі. От, тому що це буде нецільове використання коштів. Ось тому в нас існує ще більш така фундаментальна проблема, що треба навести порядок, визначити всі природні водойми, взяти їх на баланс і потім вже закладати гроші на їх очищення. Дивіться, от е, живий приклад. Я, от зараз якраз по картам, дивлюсь. Є такий ЖК Рівєра, це на Славутичі, Осокроки район, і там е, було е, ну, це не озеро, це затока. Так буває uh -huh. там маленьке русло, е, затока, е, через яку повністю от е, всі озера на Осокроках, дальше діянках там наповнюються. І значить, є такий ЖК Рів'єра, який туди прийшов. Чи... ну да, тут він весь великий такий ЖК. E, значить, зобов'язалися повністю привести у нормальний стан озру, mm -hmm. бо Там для правди кажучи, там було таке болотце. Mm -hmm. Вони сказали, що повністю розчистять, натомість побудують там свіжливий комплекс. Ну я так розумію, дозволи дали, тому що mm -hmm. там вже будинки побудовані і люди там живуть. Але Ширина озера була там близько 20 метрів. Зараз вона десь метрів 8. Тобто вони частину цього болота засипали. засипали угу. Тобто, це метрів 10, Це точно. На цьому місці зробили парковку. Натомість зробили да там невеличку набережну, русло, але ширина цього озера, болотця, русла, вона лишилася там метрів реально до восьми. І то mm -hmm. потім воно все переходить вже у Дніпро. Як з таким боротися? Та сама ситуація з озером Качиним. Я до речі не знаю, чи існує воно ще чи ні. Були великі скандали на проспекті yeah, Григоренка. Yeah, yeah, yeah. Розумієте, тобто, все одно, як показує практика, забудовник виграє, і навіть якщо вони і зберігають це озеро, mm -hmm. але все Зменшують одно Як його парку Сокорки, згідно останнього плану, який презентували забудовники, вони хочуть суттєво звузити озеро. Мартищев, здається, я не пам'ятаю, як воно точно називається. Там є озеро Мартищев. І, І... не не бреш, по-моєму. Да -да -да. От угу. його хочуть суттєво згідно плану звузити. Поки що не звузили. Є совські ставки, якими я займаюся. От бачите, як з цим боротися? Чому забудовники завжди виграють? Ну, сказати, що забудовники завжди виграють, це неправда, а дуже багато що залежить від самої громади. А ви знаєте, бо тому, що війни з забудовниками вони виснажливі. Вони тривають не рік, не два. Вони тривають. От моя улюблена війна триває вже п'ять років. Це в мене на Малевича, коли була віддана земля фірмі Банкруту, була знищена дитяча площадка, викорчувані дерева. Та, у нас було вже енна кількість судів. Ми там зносили і забор, і Віталій Володимирович все благословляв. Скажу в прямому ефірі, тому що. А, дійсно була дуже дика забудова. А, і це вимагає великих зусиль не тільки від депутата, а це вимагає від громади. Знаєте, в якийсь момент люди розуміють, на початку вони всі активні, а потім, ну ви розумієте, коли це триває 5 років, а, люди втомлюються. А, а це, безперес... це повинна бути постійна. Рух в, в одному напрямку саме тому люди і обирають депутатів до Київради, щоб їх представляли представляли їхні інтереси. Ну мені здається, що люди на превеликий жаль обирають трошки інше. Вони обирають за лавочки, за під'їзди, а потім приходять і говорять: вибачте, знаєте, в нас 16 депутатів в Голосієві, але всі забудови чомусь в мене. Хоча у нас 16 депутатів. Тому у мене питання і до людей: а, ви зрозумієте, що вам важливо, ви обираєте депутата для чого? Для того щоб він давав пасочки. На свята до мене до речі теж дуже багато людей таких приходять. Ви при... хочете, щоб я вам ручечки прикручувала, як приходила до мене з Саксаганського під'їзді. Чи ви хочете, щоб я працювала, захищала зелені зони? Коли у вас є скандальна забудова? А, ну і, і, і щоб ремонтувалися лікарні, аби зараз член профільної комісії медичної. Тобто, ви маєте ну, кияни мають чітко визначитися, навіщо вони дають мандат довіри своєму депутату? А так. Виходить, що з складу дуже мало депутатів, які готові потім захищати ваші інтереси, коли йде забудова. У нас півтори хвилини до завершення ефіру. Давайте завершимо питання від нашої слухачки. Анастасія написала питання по собачому гирлу та міністерці. Це зараз теж капець. Там йде забудова і величезне замовлення. Чи відомо вам щось про питання собачого гирла та міністерки? Ви знаєте, це дуже, ну, я, я знаю, де озеро Меністерка, це дуже ну, це улюблене місце відпочинку киян. Щоб я рекомендувала нашій слухачці, в нас є ціла профільна комісія, там шість депутатів, якщо я не помиляюся, написати колективне звернення, докласти фотографії і звернутися з колективним зверненням, а, і е, наші депутати на комісію викличуть всі відповідні департаменти, дадуть доручення і почнеться рух. Ну тут пані Анастасія каже про замовлення. Замум це ж питання КП плесу. Правильно, от і капеплесу зможе дати зразу відповідь, коли включить в порядок денний. Ви зможете зразу отримати відповідь. Не буде цей обмін довгий листами щастя, коли ви переписуєтесь і немає ніякого результату. Тобто прийдіть на комісію, а не пише не пишіть Фейсбукові. От зробіть такий от крок, оформіть офіційно листа, де викличуть всіх відповідних представників, і ви вам дадуть напряму відповідь, що відбувається, які мають бути кроки і куди рухатись. Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо за те, що нам пояснили деякі важливі і не тільки для нас, а й для киян, як ми бачимо грусні питання. грусні, грусні сумні, сумні, але але важливі і страждальні. Депутатка Київради від фракції удар Олеся Пензеник була у нашій студії. Дякуємо. Чекаємо на вас найближчим часом. Ми ефір провадили Олег і Діма Білобров. Ми почуємося з вами вже у понеділок, о восьмій ранку, в рамках програми Києва шоу, і також о 10.30 в рамках програми Київ голос. І я нагадаю, що повтор цього ефіру. Дивіться в ефірі телеканалу. Київ, і звісно, на Ютуб каналі Київ ЕФМ. Дякую, що були разом із нами. Київ ЕФМ. Ми там, де новини міста. Київ.